Вітаю, дорогі друзі! Зараз початок травня, так виглядають спіреї, але відео сьогодні буде про щеплення черешень. Ця черешня прищеплена на вишню 5 років тому. Я прищеплював 4 живцями, з них прижилося 3, потім один довелося видалити, зараз росте 2. Проблема давно відома. Вишня є слабо росла, черешня сильно росла. В результаті з часом черешня починає обганяти вишню, яка виступає під щепою. І з часом таке дерево може, така прищепа може відломитися. І на тому вирощування черешень на вишні закінчиться. Є спосіб, який дозволяє швидкий ріст черешні компенсовувати. Спосіб називається бороздування. Це гострим інструментом. Можна садовим ножем, можна другою стороною сікатора. Раз у рік, а краще 2 в рік, проводити вертикальні поздовжні борозди, розрізаючи кору з камбієм. На глибину буквально до міліметра, глибше не потрібно, інакше буде велика травма для дерева. Тільки щоб розрізати кору, це стимулює ріст вишні, яка виступає під щепою, і вона намагається наздогнати черешню. Тут я недостатню кількість разів бороздував, все-таки треба 2 в рік, мені як вдавалося, десь 2, десь раз, і напевно, що з усіх 4 сторін дерева пробороздувати. Ось таким чином. Можна зверху вниз. Краще, звичайно, канцелярським ножем чи садовим зробити отаку борозду. Ну, на цьому дереві ще не все втрачено. Можна ще погратися. Ту бокову гілку, напевно, з урожаєм я відріжу, бо вона вже занадто відхиляється. Може відламатися. Ну, такий спосіб можна вирощувати черешню на вишні. І обов'язковим елементом є підв'язування. Тут я щойно забрав стару мотузку, бо вона вийшла вже з ладу. Треба взяти нову. Тому що корінь вишні, він слабкий. І от ця маса гілля зверху на вітрі його дуже розхитує. Може зламати. Тому підв'язка для таких прищеп обов'язкова справа. Вирощуйте дерева, успіхів та щедрих врожаїв.